Вітаю, події на часі. Мене звати Сергій Окішев і одразу до новин Донбасу. 42 засуджених, які утримувалися у в'язницях на непідконтрольній українській владі частини Луганської області, сьогодні передали українській стороні. Про це телефоном повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. На цих фото з фейсбук-сторінки омбудсмена видно, як засуджені переходять на підконтрольну Україні територію. За словами Денісової, ці люди виявили бажання повернутися, щоб продовжити відбувати покарання на контрольованій урядом України території. Вони зараз будуть направлені в Сербільське СІЗО, а потім вже буде комісія пенітенціарної служби вирішувати, кого випускати. У деяких людей термін закінчився відбування покарання, у деяких вже давно закінчився. Є такі, що відмінен був вирок, але вони перебували ще 2 роки на території Луганської окупованої території і відбували якісь покарання, невідомо за що. За словами Людмили Денисової, загалом Офіс Уповноваженого отримав близько 1000 звернень із проханням про таке переміщення. Олег Сенцов, український режисер, якого незаконно утримують у російській в'язниці, став лауреатом правозахисної премії «За свободу думки» імені Сахарова та першим в історії українцем, який здобув цю нагороду. Сьогодні у Страсбурзі нагороду вручили його адвокату Дмитру Дінзе і двоюрідній сестрі Наталії Каплан. Під час церемонії Наталія зачитала звернення Олега до присутніх. Андрій Сахаров – безумовно людина, яку варто рівнятися. І ставити, і стояти навіть поруч із ним – це надто велика честь для мене. Він дуже високо підняв планку освіченості, таланту, інтелігентності, вихованості, гідності і гуманізму. Але я надіюся, що зможу ще зробити, щоб відчути, що заслужив цю нагороду. За 30 років присудження премії її лауреатами стали 34 людини і 9 організацій. Олег Сенцов – не перший лауреат, який не міг бути присутнім на церемонії нагородження через те, що перебуває в ув'язненні. Зокрема, лауреат 1988 року Нельсон Мандела отримав премію пізніше року її присудження, тому що до 1990 року був у в'язниці. У Костянтинівці сьогодні відкрили інклюзивно-ресурсний центр для дітей. Розташовується він у будівлі дитячого садочка «Топольок». Тут надаватимуть безкоштовну спеціалізовану психолого-педагогічну допомогу дітям з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років. На відкритті побувала Анастасія Славкова. Тренажер для фізичних вправ, сухий басейн, ляльковий театр – це обладнання закупили для інклюзивно-ресурсного центру. Цей центр для дітей, які мають особливі освітні потреби. Тобто вони можуть не мати інвалідність, але у них є особливі потреби, і тому в цьому центрі буде надаватись допомога корекційна цим дітям. Також це центр, куди можуть звертатись педагоги за методичною допомогою та батьки за консультацією і за роз'ясненнями. Вони будуть займатися з вчителем-реабілітологом, з психологом практичним, з вчителем-логопедом та дефектологом. За словами Оксани Бобневої, заявку на відвідування центру подали вже 22 дитини. Займатися з ними буде психологиня Світлана Косцова. В основному до нас приходять діти з проблемами в когнітивній сфері та в емоційно-вольовій сфері. І тому робота буде проводитися індивідуально. З мого боку, я з боку психолога. Допомога надається і батькам. Тому що це дуже важливо, наскільки себе комфортно почувають батьки, наскільки вони обізнані в проблемах дітей і в цій допомозі, яку ми будемо їм надавати, що вони не самі. І також допомога буде надаватись і педагогам шкіл, у яких є ці діти з особливими потребами. Ремонт у цьому приміщенні тривав півроку. Ремонтували центр за 700 тисяч гривень з міського бюджету. Ще 190 тисяч з держбюджету витратили на обладнання. Тут зробили доступну для дітей на візочках вбиральню, споруч
учнями. Ми шукали приміщення у місті, щоб воно було таке пристосоване, щоб воно було в центрі міста. Щоб, ну, по-перше, ми хотіли, щоб воно було доступно, щоб це було не в якомусь там на околицях міста, щоб будь-який, хто хоче користуватися центром, міг сюди дістатися. І цей дитячий садок у нас був не наповнений, тому от ми одне крило виділили, зробили тут ремонт. Ми зробили пандус, ви бачили, це такий нормальний, гарний пандус, який дозволить дітям на колясках заїжджати сюди. Розширили двері, зробили туалети, так само пристосовані для дітей колясочників. Центр працюватиме з 8 до 17 години. Заняття з дітьми тут розпочнуть завтрашнього дня. Спеціалісти діагностуватимуть, якої допомоги потребує кожна дитина. Загалом на Донеччині працює 16 інклюзивних центрів. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Події». 10 бригад екстреної медичної допомоги Донеччини змагались на обласному чемпіонаті з професійної майстерності. Лікарі швидкої виконали 4 практичних та 2 теоретичних завдання. Серед них – виконання серцевологенної реанімації, допомога при пологах з ускладненням, утоплення дитини та травмування на будівельному майданчику. Докладніше дивіться в сюжеті. Вводиш морфін. Вьол. Ввел. Дыхание, все, дыхание ровно, дыхание ровно, зрачки одинаковые, да. Давление. Давление 110 на 90. Серед учасників – команда студентів Донецького національного медичного університету. Студенти надають першу допомогу чоловіку, якого за сценарієм привалило стіною на будівництві. Лікарі провели реанімацію, зняли больовий шок та зупинили кровотечу. На всі процедури витратили 10 хвилин. Дане завдання було не дуже складним. Але от такі види травм є досить частими в нашому житті, особливо людей, які працюють в шахтах, так як бувають завали. І на даний момент у нас було змагання це з синдромом довготривалого здавлення. Молодці. Це дуже добре, що це як от студенти, майже вони все зробили так, як повинно, ну, як от робити справжні бригади медичної допомоги. Прошу! Інша змодельована ситуація – допомога дитині, яка захлинулась у ванні. Бригада швидкою проводить вентиляцію легенів на спеціальному макеті. Компресія 3 к 1. Директор Центру екстреної медичної допомоги Ігор Кіяшко каже, команда студентів на рівні професіональних медиків. Для них це дуже важливо. Вони вже починають працювати як професіонали. Вони вчаться не тільки по книжкам, не тільки по слайдам, не тільки слиша лекції преподавателів, але вони своїми руками починають спасати життя людей. Це український чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги проведуть на Тернопільщині в лютому наступного року. Євген Тетяничко, Артем Степанов, «Події». На цьому у мене все. Побачимося вже у 18-й. Більше новин на нашій сторінці у Facebook. Я ж бажаю вам вдалого закінчення робочого дня.